ж твоя дочка, темная ночка, а где ж твоя дочка? Добрий вечір, поважані сябри. Ми віншуємо вас зі святом купання. Ви такі пригожі, ви сьогодні бачили, які ви пригожі. А яка купалінка наша пригожа. Ой, подруженьки, сегодня такое свято, купальня, а ніхто не покликав мяне на гэтае цудоўнае свято. Што ж мне рабіць? Треба ворожить. Треба ворожить. Тим більше, що купальська ніч. Так а як? Я вам зараз розкажу. Есть одна ворожба, ольховская ворожба. Ось як ви думаєте, що гэта такое? Гэта ольховский бот. А чий гэта бот? Здогадайтеся, густо. Ні. А як ви думаєте, навошта нам гэты бот? Що ми будемо робити? Як ми будемо ворожити? Мета визначення. Зараз ми поглядім, чому ви приїхали у Ольховку, навошта ви приїхали, з якими метами кожен з вас приїхав. Але ж гэта буде така гульня ольховський бот. Ви будете передавати бот, на кім музика спиниться, калі ласка, витягуйте з гэтага бота, а ми поглядім, з якою метою ви приїхали у Ольховку. Ольга. Догадались, Так, Ольга тримає ольховський приз. Спочатку. І так, калі ласка, передаємо. Так. Добы чароўныя чарніцы і суніцы са смакам. Мака. Алена. Постройтесь парами. Разберитесь по два. По парах. Ты мне скажи, коли ласка, где все наше добро? Мы столько годов с тобой собирались. По группишце, грошечка у грошечка. Тебе сёння колесы, колевоз и то изгнил. А народ на двери тебе на что коли хлеб уже сгорел. Супокойся. Не, ну гляньте, дурень старый. Мы готовим кобылу с таким столько грошей. А ты не лазайся до меня, иди кобылу шукай. Ты на что тебе тая кобыла и налезь дыхая. Ёй место уже у болотной твани у леса. А хлопцы казали, приведут. Не хвалюйся, все добро будет. Хлопцы приведут, кому ты веришь? Не жестко, а черт! Кто черт? Я черт! Ты я тебе по лысине надаю! Посеял дед гречку, баба кажа мак! Ой, хлопжонка моя, тих не так, Хай с гречки буде мак. Купил дед сермашку, баба кажа фрак! Ой, жонка моя, нехай буде воля твоя, так, чи не так, хай з ворони буде грак. Не, ну, и он ходит, песенки пяе. Ну чого ти сварися, як чорт, сьогодні свято, лепш на стол накривай, свято рихтуй. Что это значит? Ты можешь и на свято звираешь? А я вже ж я, да не могу, я еще, ого-го. Я тебе загадам, ого-го! Ты лепей скажи, где наша внучка с тобою? А наша внучка вяночки віє, кавалером виглядає, уся як ти у молодості. Пусть глядить на человека и бача.
А давайте яе позовем. Яна можа таксама і знойдзе тое, што табе трэба. Бабка Юстина, допоможи нам, коли ласка, покажи. Бабка, якая я вам бабка? Молодая, ну амаль, жанчына. Давай ліхтарик. Сучасная. Вось актыўную ацэнку скончыла. Нататнік прынесла. Што яшчэ на рок-канцэрце зараз была? Са стылістам. З візажыстам папрацавала. Тут яны недзе сядзяць. Магу адрас даць. Мне нравится движение. Я все думала, как это люди танцуют. Ой, это нужно Маша репетировать это тебя. Смотри, какие пары. И что? Куда дальше? И что? Куда дальше? Опять?